Тим часом російський окупант поскаржився на алкоголізм у загарбницьких лавах. Неочікувано, правда? Про це відомо із перехопленою розвідкою телефонної розмови. У ній росіянин скрили, що під час п'яних пересварок окупанти починають стріляти одне в одного. Давайте послухаємо його. Що, як діла? У нас тут, є перша і втора рота, вони нахуй друг друга хуйять, нахуй. Нап'ються і стріляють в друг друга. То одного подстрелили, то первая рота напились, нахуй, гранату нахуй, выдернул чеку, граната, ебать, один двухсотый, два трехсотый.